Сучасний цифровий мамограф вартістю 4 мільйони гривень вже повноцінно запрацював в обласному онкодиспансері. Ми цікавилися, щоб у нас був сучасний мамограф. Тобто, і ми таки отримали, що він і цифровий, і пленочний, і зараз немає проблеми дивитися жінок. Єдине, що я хочу сьогодні наголосити, тому що я бачу, вже бігущий строкой є, що в онкодиспансері працює, да, вже він працює біля 2 тижнів, 3, що можна робити мамографії всім. Якість діагностики на сучасному обладнанні зросте в рази, пояснюють лікарі. От перед нами в порівнянні 2 мамограми. Одна мамограма в цифровому варіанті на пленці, цифровий варіант. Здесь термопленка с лазерного принтера. И вторая маммограмма на обычной пленке, на рентгеновской, аналоговая маммограмма. Какие нам нужны показатели? И мы должны это дифференцировать, соответственно. И вот это вот качество позволяет нам это сделать. Та медики одразу прогнозують, безкоштовної плівки надовго не вистачить. Усе через великі черги, які утворилися в результаті тривалої відсутності якісного обладнання. Та й пацієнтів тут не бракує. Мамограф є безкоштовний для всіх обстежень. Но якщо у нас кінчиться пленка, то, вибачте, пленку треба буде покупати. Це я зразу кажу, щоб не було потім ніяких недомовок. Ми госпіталізовували, от наш мед доповідає, по 100 людей в день. Тетяна Ворожцова, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.